Добрый вечер. В эфире Prime на канале АТР. Это время, когда мы приглашаем в студию разных, но всегда интересных собеседников, людей, которым, как я люблю выражаться, всегда есть что сказать. Знаете, все люди ошибочно думают, что работать можно с лопатой, там, я не знаю, там, хотя бы с половником или, я не знаю, с чем. А работать можно и со словом. И кто-то хуже делает это, кто-то лучше. Я вот тоже что-то там пытаюсь себя изображать уже 33,5 года. Там журналиста, телеведущего, редактора, что-то там. Вот. Но есть люди, которые работают со словом на других уровнях. Сейчас мы узнаем, как дошел до жизни такой, стал поэтом. Человек, который был журналистом, телеведущим, актером, как выяснилось, еще и певцом, а теперь еще и поэт Сергей Смольчук. Селям алейкум. Алейкум ассалям. Я правильно сказал? Алейкум селям. Алейкум салям. Все, теперь правильно. Класс. Вот. Ну, скажи мне, я Сергей, просто вот, может, не все наши знают зрители АТР, но тебя, в принципе, в Украине все знают. Ты работал, по-моему, везде, если мне память не изменяет, хотя я не помню ничего. Та ні, не везде, насправді. В медіа, я маю в медіа. Так, звісно. Мені зручніше просто, я російську знаю добре, але в житті я спілкуюсь там винятково, не те, що... А ти перейшов? Ні. Я початково був завжди україноманом, я з Волині. З Волині на кордоні з Білоруссю, от там 70 кілометрів від Бреста. И где-то Польша там недалеко. И Польша там недалеко. Я был там в лесах, можно было по лесу дойти. По партизанам? Да, партизанские края, на самом деле, без шуток, да. Так, і тому, раз вже про це задав, от боляче, звісно, на те, що відбувається от там, в принципі, в Білорусі, от останнім часом. У мене там дуже багато родичів живе, там всі материні брати, сестри там і... Біда, звісно, ця вся історія з Лукашенком, от, з цими затриманнями, з Романом Протасевичем. От. Тому так, я початково був україномовним. Стосовно того, там, що багато де вдалося попрацювати, насправді не так і багато. Я все ж, всю свою журналістику... Ти тележурналіст, це правильно? Так. Але я тележурналіст. В мене немає журналістської освіти. Ой, слушай, напугал, так сказать, ежа. Да, ни у кого ее вообще не существует. Давай так по-чесному скажем. Да, я взагалі там театральний режисер за освітою. Режисером я не працював актором в Рівному, у Львові в 2 театрах, але недовго, там буквально починаючи там під час навчання в інституті в Рівному, потім рік після інституту. От. А потім так, я вирішив, що я вже розказував цю історію, це смішна штука, як я взагалі прийшов в тележурналістику. Коли я працював у Львові в театрі, до мене приїхав товариш, який працював на Першому національному, тоді він так називався, там в президентському пулі. І от в мене у Львові в театрі, це був 2001, здається, рік, зарплата була щось там, яка рівнялась, здається, $20. Нормально жив. Я жив в гримерці. От, навіть була стаття в якійсь місцевій газеті під назвою «Романтик з гримерної кімнати». От, а в нього на той момент була зарплата $500. От, я так розумію, там не біла, очевидно, так? І я реально в той... і він приїхав і каже, поїхали в Карпати. Я кажу, дядько, в мене грошей нема реально. Він каже, я ставлю, все гуд. І от, власне, тоді я зрозумів, що я хочу бути тележурналістом. От така банальна, абсолютно меркантильна, пошел по кривой дорожке, я понял. Да. Скажи мне, ты работал во многих проектах, на всяких олигархических каналах, на разных, на всяких других. А в нас є неолігархічні канали? Немає, тільки АТР. Вперше, до речі, на неолігархічному каналі знаходишся. Так, до вас можна на роботу, так, просити? Можно, но только со своими деньгами приходи. Да. Смотри, конечно, у нас тема Крым в любом случае. И я знаю, что ты человек патриотичный и очень неравнодушный. Иначе бы я тебя и не позвал сюда. Дякую. Что для тебя Крым вообще был, есть, остается, будет? Крим – це Україна. Крим – це Україна. Я не дуже часто, не дуже багато бував в Криму. Я взагалі там, здається, там море вперше побачив вже, не знаю,
Вже, напевно, так, працюючи журналістом. Тобто якось в дитинстві я не їздив, але ми часто, ну, от, після того їздили переважно чомусь в Євпаторію. От, притому мені дуже подобався завжди от, Новий Світ. Там, так. Сімферополь, Севастополь, якось, ну, я так нейтрально, скажімо, до них завжди ставився, так, тобто, і, звісно ж, ну, я не знаю, мені найбільше, знаєш, от, якось болить те, що реально незрозуміло. Я не бачу там сьогоднішнього українського політикуму якогось бачення, як нам Крим повернути. От, ну, і це, ну, я розумію, там, я можу цього якось не знати, так, тому що, ну, я там чоловік маленький. Але, кажу, мені от дуже прикро, що його і нема в наших, в минулої влади, в нинішньої влади, наступна там, чи буде якась це бачення. Ну вот Зеленский все-таки есть претензии к этому документу. Он 17 листочков убористого текста, но все-таки он подписал стратегию возвращения Крыма, очень рамочная. Там дорабатывать нужно 99% еще, но что-то подписал. Дальше, следующее, 18 мая Зеленский выступал, и он сказал даже мою фразу, которую я лично придумал: «Крым, Сербия, Столыджар, Крым будет свободным». Закончил эту фразу. Он не знает об этом, но я знаю. Вот. И эта фраза, ну, такая правильная, короткая, понятная. И вот Крымская платформа будет в августе, да? Что-то начинает двигаться, но самое главное вот что уже внесен в Верховную Раду, будет, да, я надеюсь, проголосован закон о коренных народах. Дальше закон. Ну, это все процесс. Коренной народ Украины, крымские татары. И, наконец, мы появимся хотя бы как коренной народ в законодательном поле Украины. Хоча це, знову ж таки, повинно було бути 8 лет зроблено. войны. Я 8-й год. Почему так? Почему в те времена, в той Украине, формально же независимые, да, и были президенты разные, почему крымлы не получили, почему нам не доверяли, с нами не считались, максимально старались не считаться, не поддерживали и так далее? В мене немає відповіді на це питання, от чому так. Я кажу, я можу тільки констатувати, що це, ну, це прикро, це боляче, тому що я не знаю, я може зараз дурницю якусь скажу, але я не виключаю, що можливо саме тому ми і втратили от Крим, по суті. Ну, ми його не втратили, ми його повернемо. Я вірю в це, я хочу в це вірити. Але я маю на увазі, що оскільки не було належної уваги, от взагалі, так, до корінного от населення Криму, тому от я не виключаю, що можливо тому і трапилась взагалі там можливою оця ситуація. Так? Да, 100% так. Тут даже и без вариантов. И это, кстати, признал прошлый президент Порошенко. Он даже извинился, сказал, что он крымский татарин. Но, правда, ничего практически так и не сделал за эти годы. Но ну, і, знаєш, слова правильные сказал. Ну, правильний, але це таке заднім числом, типу, ну клас, типу. Напевно... Сережа, а кто ты политически? Вот ты часто выступаешь со стихами, творческие вечера, там. Но люди же не только про стихи общаются, да? У нас же общество политизированное, и все приходят со своим, и твой круг, он похож на мой круг, но все-таки до конца его не знаю. Вот какая твоя політична... І незрозуміло, знаєш, просто трішечки незрозуміло, це добре чи погано. Тому що ми реально, от, ну, там, да, от, ти абсолютно вірно сказав, що коло спілкування приблизно однакове, але це теж така собі бульбашка. Так, тобто я інколи, коли читаю, ну, там, заходжу на якісь там сторінки своїх ідеологічно-політично якихось там, да, людей з протилежної точки зору, я, ну, політично, це там ні для кого не секрет, там варто зайти почитати мою сторінку в Фейсбуку. Я не є прихильником нинішньої влади. Абсолютно. Колишньої? Колишньої. Теж не є. От, я точно не порохобот, але
Ну, це та історія там, так, коли дійсно там в 19-му році я для себе особисто там так вибирав там між двох зол, скажімо. І для мене там Петро Олексійович на той момент там і напевно зараз це менше зло, ніж Володимир Олександрович. І для моєї країни так само, от я вважаю. Чому так? Чому так сталося? З Володимиром Олександровичем ми, в принципі, знайомі були там дуже добре ще до... Ну, там, до О, то есть вы личные приятели, товарищи? Я б не сказав, що ми там ну, дуже там приятелювали. В каком-то смысле. Але інколи випивали якийсь алкоголь там разом навіть. От, і ну, для мене було шоком, насправді, це його там чи не його рішення, не знаю. Ну, його, ну, слухайте, от примусити бути президентом неможливо. Ну, це навіть дружини не спроможні. Примусити, звісно, ні. Але, тобто, ну, наскільки це було, скажімо, самостійне повністю рішення, Ну, так? тут Тому ми що завжди є можемо люди, тільки які там припускати, так, ми ж не підштовхують і знаємо, так да. далі і тому подібне. От, але я реально написав, навіть я пам'ятаю там свої якісь дописи, от коли вже він став президентом, там я писав, що типу, ну окей, там я не підтримував, так, ну це не мій вибір, але дай Бог, я готовий, якщо це буде абсолютно якась там державницька, проукраїнська там позиція в людини, то я готовий підставити там своє плече. Я не маю на увазі там в практичному сенсі, що я там десь мене б хтось покликав, я б кудись пішов. Навряд чи мене б хтось кудись покликав. От, хоча, знову ж таки, Юля Мендель, так, це моя колишня колега, яку я там теж... Слушай, у тебя такой блат в нынешней власти. Ты всех знаешь? Я всіх знаю, но це... Да тебя никто не помнит. Питання навіть не в тому. Знаешь, Ні, когда люди к власти приходят часто, я не про этих конкретно говорю, что вдруг телефон не отвечает, там вот это все. Ні, ну, я не просто там думаю, я впевнений, що і помнять, і знаю, як там помнім, любим, скарбім, знаєш. Тому що там з тією ж Юлею там ми якось пересікались під час однієї з акцій протесту, там одиночна була така акція протесту дівчинки-госпітальєрки, яка от вимагала там, по суті, не зливати Україну. Це була Ярина Чорногуз. Ні, так? ні, Хто? це була Анжеліка з позивним Арта. А, ну теж вони подруги, здається. Так. Ну, вони якось там, Це патріотичні такі. Так, і я так само там дуже часто туди приїжджав, якось, ну, типу, підтримати. І я там якось зустрів Юлю Мендель, ми там перекинулись кількома словами, ну, вона мене на якомусь етапі забанила, не буду там зараз говорити про причини. Так само впевнений, там Володимир Олександрович, ну, якби ми там перетнулись, нам би навряд чи було про щось сказати, бо принаймні його деякі близькі друзі, які були, ну, і моїми там приятелями, так само мене там позабанювали. Серйозно? Так. Це на почві розногласій політичних. Абсолютно. Ну, я не знаю там, чи доречно, наскільки коректно там буде вжити дане слово, але із пісні слов не викинеш, да? От один з них, коли виявив, що він мене забанив, він написав, що мені просто надоело, типу, читати ці твої висіри, пробачте за слово, ну, це от цитата. І так, чому так трапилось? Мені, коли я працював на каналі ICTV, от, і пішов звідти, і от коли почалась виборча кампанія вже, тоді всі дуже хотіли там поспілкуватися з Володимиром Олександровичем. Була історія, коли він відмовився до Яніни з Соколової приходити, пам'ятаєш, напевно, цю штуку. Відмовився, ну от Яніна знову ж таки написала там пост, типу, там щось Володя з серії «Приходь», знову перепрошую за слово, ну це цитата, «Приходь, якщо ти не сцикло», от, якщо не боягуз. От, якщо коректніше сказати. Я би воспользувався шансом прийти к Ніні Соколовій. Він відмовився, і тоді я з одним з його близьких друзів, ну, принаймні з людиною, вхожою в кабінет, скажімо, це було ще до виборів, от, перед першим туром.
Я зателефонував йому, кажу, при тому в мене був номер там Зеленського, я не знаю, там він актуальний, на той момент був не актуальний, але, ну, типу, я зателефонував і попросив, кажу, ну, от я зараз пішов, я не працюю там на жодному каналі, типу, я розумію там, що він, можливо, до Яніни не пішов, тому що там, ну, Яніна, знову ж таки, це ця людина, з якою я спілкувався, сказала мені, ну, ти розумієш, все одно Яніна там працює на Порошенківському там каналі, на 5-му, здається, тоді виходило цей рандеву, не знаю, чи зараз виходить там же. Ну, і я йому телефоную, кажу, ну, типу, дядьку, от я зараз не працюю на жодному каналі. Кому? Володимиру Олександровичу? Ні, ну, людині, його близькому. Ну, так, близькій до нього людині. Кажу, я от зараз не працюю, давай організуй, типу, нам інтерв'ю, так? Типу, ну, щоб там не було ніяких пересмикувань, там, нічого. Я візьму свою камеру, ви можете поставити свою. А вони якраз тоді їхали в тур, якийсь там оцей передвиборчий з кварталом. Ну, він не позиціонувався як передвиборчий, так, але ми прекрасно розуміємо, що це було насправді. І ми навіть домовились. Він каже, окей, ну я типу поговорив з Вовою, да, Вова готовий з тобою поспілкуватись, типу, ну там часу буде небагато, от якщо ти готовий з нами поїхати в цей тур, там в якийсь дні. Ну, да. От, я вже там пробив камеру, там підлічки, мікрофони, там все, типу, цей. Телефоную, мовчок, і там потім щось почали. Далі мені ця людина передзвонила, сказала, ну, типу, ну, Вова сказав, що давай от, типу, після першого туру, тому що, типу, ми з Серегою поспілкуємося, тому що, ну, типу, зараз там непонятно. Кажу, ну, типу, ви розумієте, що у вас другого туру може не бути, ну, типу, ну, ні. І потім просто ще я точно знаю декілька випадків таких прикрих, коли там Володимир Олександрович просто, ну, як би коректніше сказати, там морозився, ігнорував. А ви дійсно Вова Сережа, от так? Були на тому моменті, ну це було там, я не знаю, 10 років тому, напевно, вони їздили, там була така історія, типу, одна з турфірм організовувала там в Греції... Ну, прес-тури, так? Ні, не прес-тури. Вони організовували, типу, це просто була там, ти купуєш путівку, але вони везли там масу просто людей, от там Квартал, потім там Влад Яма, який там... По суті, це таке, знаєш, було забезпечення там дозвілля. Крутий, дуже... крутий туристичний там відпочинок. От там щовечора проходили концерти Кварталу, там Вася Вірастюк. Тобто, а ти і на морі віддихаєш, і смотриш любимих артистів. Вася Вірастюк там спортивні якісь проводив штуки. Смішна була історія, там же ми тусувались і двіжували був такий в нас колишній міністр транспорту, зараз він, здається, сидить десь в Росії, Микола Ручковський. Пам'ятаєш? Ні, не пам'ятаю. Блін, я не жив тоді. Це прекрасно, насправді. Слухай, що ми забуваємо цих одіозних персонажів. Ну, от реально. От, і, тоді ми були там Вова, Сережа, плюс я там часто приходив до них в Палац Україна, там я дружив з їхньою прес-секретаркою Танею Руденко, вона зараз, здається, і коли став Володимир Олександрович президентом, її там вставили там в Нацраду с питань телебачения. Ой, давай не будем, это ладно. Слушай, ну вот как так? Вы же не ссорились. Ну, хорошо, да? Политически, может, и не поддержите его партию, да? Ты же его не оскорблял никак, вы не ссорились лично. Или это просто закон жанра, что любой человек, который попадает во власть, любой, не будем говорить там, как его даже зовут, что он меняет телефон, у него круг общения меняется, он становится с именем, отчеством, и не для всех, есть советники, и тот же твое интервью, оно могло не состоять, знаешь, по какой причине? Ну, ответственность за пиар-компанию говорит, это лишнее просто. Вот у нас есть пиар-план такой, да, то есть даже ничего и личного, что они это самочут, просто у нас вот так все расписано. Може, ну тут же ж питання не в тому, що там, знаєш, мені там хтось відмовив в інтерв'ю, і я там включив ображеного хлопчика. Та ні, справа не в тому. Я кажу, я тоді от писав пости, що, ну, типу, я там, так, це не мій вибір, але я готовий там підтримувати будь-які там, вибір України, так, і починання там, якщо вони будуть на користь цій країні. Але те, що я в результаті там побачив і бачу, ну, для мене це
Ну, для мене це катастрофа. А давай, знаешь, может, вернемся и к этому, но давай я тебе от обратного вопрос задам. Последнее время, месяцев, там, несколько, полгода, или, ну, сколько так, мы не привязаны к конкретным датам, ты видишь что-то хорошее, какие-то позитивные изменения в политике администрации твоего коллеги? Останнім часом, як не дивно, але Ну, так. Мені навіть, знаєш, десь там, ну, якось дискомфортно це визнавати. Ну, От. ты знаешь честно, вот для себя, сам, для своих читателей там. Ты можешь сказать, что Зеленский, вот я думал, что так, а на самом деле вот он... Мені важко це сказати, важко да? це Ну, ты визнати. честно сказал, Так. да. Угу. Мені важко сказати, важко визнати, але ну, от, як можна, до прикладу, не підтримувати рішення там по Медведчуку, так, по санкціях. Абсолютно, конечно. Ну, хоч я кажу, для мене це ну, саме поняття там санкції до Медведчука. Ну, які санкції? Його, ну, от реально треба там кримінальна справа і реально там судити, закривати, тому що ну І на обмін, вибач, у нас забагато політв'язнів, і більшість з них кримські татари, до речі. так, але я не впевнений насправді, що Путіну він потрібен. Ты думаешь? Ну, То есть он был функцией такой, да? Он что-то исполнял, а сейчас, когда он ничего не исполняет, и, в общем-то, да... я не знаю, мені важко сказати, але коли я от подивився першу частину от цього розслідування Бігуса, там, так, по плівках Медведчука, де телефонні там перемовини, там і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, дійсно, от, ну, там і Бігус сам просуває цю тезу, але от мені реально настільки було гидко, тому що в нас Медведчук, в нашій уяві, да, це монстр да, такой такий, демонизированный. А там он как шестерка, просто абсолютно, шестым номером таке работает. плазуюче Да. щось, ну... И там такая вот это... Он заискивает даже не перед Путиным. Да, перед якось Да. там сьома вода, Да. там... С кем он хотя бы на равных должен, по идее, как нам представлялось, разговаривать. Да. Так от, да, повертаючись, ну, чи можна там не вітати таке рішення? Ну, звісно ж, я вітаю подібні рішення там Володимира Олександровича. Інша справа, тут є два моменти. Момент перший – це чи... Я дуже боюсь, щоб це не вилилось в результаті просто в якусь там показуху і такі напівміри. От, ну, там класно, типу, от, там цей суд зараз буде, не буде, ну, що в результаті, ну, тому що держзрада, підозра у держзраді – це доволі серйозна така, Ну, так, да, історія. От. І другий момент, от, я серйозно, я дуже хочу помилятись, але... От, знаєш, те, що в одному з інтерв'ю Володимир Олександрович сказав, там, типу, от щось ви думаєте, ну, в нас, типу, комплекс меншовартості, бо ми завжди думаємо, що там хтось там нами керує, там, а ми, типу, такі самостійні, натякаючи, вочевидь, на оці закиди про... Управление... Про управління... Как это называется? Там, управление с Запада. Да, внешнє управління. От. Але, ну, от, я не можу собі там брехати в тому, що в мене є оце відчуття, що дійсно, якби там дуже активно там Держдеп США там, так, не провадив якусь, можливо, там свою лінію там, так, і через Україну, по суті, так само от оце... тиск, напевно, так, на Росію і так далі. От я не впевнений, що Володимир Олександрович, що це дуже самостійна його історія. Ну, опять, це припущення. Припущення, абсолютно вірно. Я кажу, я дуже хочу помилятись, от об'єктивно, тому що я хочу, щоб мій президент був самостійним, проукраїнським і рішення приймав Ми відповідно. все ж таки забагато часу приділили Володимиру Олександровичу, але на останнє питання. Хто він як людина? Ось просто як людина, як чоловік, як колега, як особистість. Те, що я можу судити по тому проміжку часу, коли ми там якимось чином спілкувались, він мені дуже імпонував як людина. От він чим? дуже... Ну, це дуже цікаво. Тобто, навіть, да. Це ж президент, це кожному цікаво. Навіть по тому, як він, умовно кажучи, вибудовував бізнес, там, так, квартал я маю на увазі, так, це всі дуже близькі йому люди. Але от те, що я чув, те, що я бачив, він настільки, скажімо, він настільки... Тобто,
От я впевнений, що ця людина там не на той момент, знову ж таки, оце коло оточення, якщо дійсно він до когось тепло ставиться, що він якимось чином може підставити, зрадити. Я навіть знаю одну таку історію, там, інсайт. Я не буду називати там імен, словом, був один актор в кварталі 95. Його зараз немає, чому він пішов, тому що в нього виник конфлікт з Володимиром Олександровичем, тоді з Вовою Зеленським. Він там якось некрасиво вчинив там по відношенню до Зеленського, і це було публічно там при інших людях. Він дійсно його... Це образливо було. Так, образив. Це те, що мені розказували, скажімо, дуже близькі люди в оточенні з квартала. І от я не пам'ятаю вже, чи це там було якось там по алкоголю якомусь з боку цієї людини, чи щось таке. Але Володимир Олександрович, при тому, що це було зроблено публічно, от такий там, по суті, ляпас, він на другий день там чи через якийсь час він сказав, типу, дядьку, просто вибачте, я розумію, все там погавкались, там туди-сюди, вибачте, але і все, і працюємо далі. Цей чувак не зробив цього, і відповідно був, не знаю, звільнений, вигнаний як з кварталу. Але от я до того, що, знаєш, що навіть от при такій от історії, уяви, тебе там публічно... То це не злопам'ятний такий, так? Так, тоді був. От я не знаю, тому кажу, він мені дуже імпонував, от по якомусь ставленню до людей там і так далі. І дійсно, це ж він, по суті, він створив квартал, так? Там багато людей. То есть это его роль вот именно в этом коллективе, она ключевая. Абсолютно. Истинная, не просто по должности, Абсолютно. а истинная. Абсолютно так. І, ще останній момент, так, дійсно, давай вже про це, напевно, не буде, але останній момент. Дивно, але я, з ким я спілкуюсь там час від часу, хто мене не забанив, це от ще один народний депутат по імені Юрій Корявченко, В'юзік. Ти зараз спілкуєшся з ним? Як? Я не скажу, що спілкую, але типу, коли там треба, я його навіть колись до себе там на радіо, на ефір кликав. І він, я йому колись там навіть подзвонив, він каже, чувак, я ж, а що ти всяку фігню про мене, пишеш? Кажу, дядько, от про тебе якраз я нічого не писав. Кажу, про Вову. Так, кажу, але як про президента, кажу, тому що мені дійсно просто, м'яко дуже кажучи, дуже не подобається все те, що відбувається. Я кажу, та ладно, чувак, я ж тебе на понт просто взяв. Ні, я ж читаю тебе, І він, знаєш, якось от, ми адекватно. Там, я не знаю далі, бо там ж були теж якісь напівкорупційні, якісь там закиди, там, так, якісь плівки теж виникали. Про те, что там він щось кришує. Мне кажется, что в Украине на каждого есть какие-то пленки. Это пленка бесконечная, это бобина с этой пленкой. Уже и пленок-то нет, да? А она просто вот вокруг всех обвита. От 100%. І якось так от. Так що то есть Юзик нормальний? Як людина, так. Я про людей цікавлюся. А політиків нехай оцінюють як політиків. Слухай, так само той же Вася Вірастюк, так? От, я не знаю, я перестав на якомусь етапі стежити. Став він депутатом, не став? Я теж не стежив, вибач. От Вася теж... Але людина така відкрита. Прекрасна. І так само з ним дружили, але він мене так само забанив на Фейсбуку. Теж приблизно з таким же формулюванням. Я понял, когда в Украине наступит гражданское единство, согласие, толерантность и способность к компромиссу и ради Украины. Это ровно будет тогда, когда поэт, співак і журналіст Сергій Смальчук буде розбанений з боку своїх колег, колишніх друзів і товарищей. Но я хочу перейти к творчеству все-таки. Поэт такая специфичная вещь, на самом деле. Спасибо тебе за подарок, книжку ты мне подарил. Вот. Я, знаешь, как читаю стихи, я там открываю на любой странице, да, как вот Высоцкий про уголовный кодекс. Открою кодекс на любой странице и не могу читать до конца. До конца я не прочитал, но мне нравится, как ты пишешь, мне нравится твой слог, мне нравятся твои образы, мне нравится... Я вот люблю поэзию, но поэзию любить сложно, потому что если прозу можно, слушай, проза плюс-минус, чем-то интересный, этот роман там или повесть, или рассказ, в чем-то плюс, в чем-то минус, а к поэзии требования другие. И не может быть там полу какой-то такой поэзии. Она или должна быть почти перфектна, хотя бы в чем-то, либо она графоманией страдает. Да?
Как Тому ты... я не називаю насправді свої тексти віршами. Тому що от я неодноразово вже так само про це казав. От ну як ти можеш Я только називати? хотел сказать, что ты хорошие стихи, и он тут же мой вкус литературный просто вот так. Ні, мені надзвичайно Поэтому тебя и приємно. банят-то, что... Мені надзвичайно приємно, і я дякую, але я кажу, ну я людина доволі, знаєш, там закомплексована в цьому питанні, в цьому сенсі. От і ну як ти можеш, от був Симоненко там, та був Стус. От люди, які писали вірші там, так, от, а ти, ну це надто, знаєш, так дуже самовпевнено. Окей, нехай інші кажуть. Римування я їх називаю. Римування. Так. Ну це теж непогано. Але мені приємно, якщо хтось от, називає це віршем. Так що. Я вообще, если честно, я тебя вот в этих всех качествах, в которых тебя Владимир Александрович знал, Юзик и так далее, я тебя это и знать не знал никогда. Для меня ты человек, который читает стихи со сцены, и книгу которого стоит у меня на полке. Вот. Поэтому извини, я тебя с конца знаю. Вот. И я тебя пригласил, ну, именно как интеллектуала, как человека, работающего, как я говорю, со словом. Или ты не называешь это работой со словом, это хобби просто? Ні, це робота. Це робота однозначно. Більше того, ну в мене там мені не все подобається те, що там в мене виходить писати, але я навіть інколи там просто пишу якийсь текст для того, щоб римувати. Ти знаєш, як тренування. От, Як в спортзал ходить, що ли? Так. Тому що треба підтримувати все одно себе в цій формі і, ну, в мене паніка наступає. От в мене був нещодавно, ну, там ці періоди якоїсь там, скажімо, плодовитості, так, і періоди, коли ти взагалі нічого не можеш написати, вони чергуються. І от в мене недавно був такий період, коли я, мабуть, місяці 3-4 взагалі. От ти сідаєш писати, і не виходить, типу. І в мене реально паніка в такі моменти настає, тому що я думаю, все, типу... І що ти робиш у такі часи? Панікую. Панікую. Це якось лікується? Чи виключно час? Ні, от, да, проходить якийсь час, і воно... От, чи події якісь там приємні, чи... Воно може, так, якісь історії можуть тебе стимулювати, там, ну, мене, звісно, там завжди там стимулює, надихає, там, так, якісь там, ну, почуття там всередині до жінки там якоїсь, так. От, або так, якісь... А хочеш, до речі, я не знаю, наскільки це от, типу, можна поєднати от нашу попередню історію і історію з віршами, тому що те, що ти переважно чув на цих моїх літературних вечорах, це переважно, ну, так звана там інтимна лірика, так? В мене є ж, ну, величезний пласт, і я дуже сподіваюся, ну, хочу принаймні ж там на осінь, до чергової річниці Майдану, революції, я хочу зробити вечір, не знаю, можливо, виставу саме на громадянській ліриці побудовану. І я зараз спробую, я не впевнений, що я все, ну, там повністю згадаю це, але в мене є от там текст, який поєднує попередню тему, от яку ми говорили, і напевно ти навіть в цьому може бути відповідь на питання мого ставлення до нинішньої влади, до Володимира Олександровича, і чому я там, скажімо... Взагалі, знаєш, коли ти з творчою людиною маєш справу, найкраще, що можна як отримати в якості відповіді чи думки, це в той спосіб, в який він творить. Як ти твориш вірш, і, напевно, це найкращий спосіб. Але ж я просто не просив, і я теж заздалегідь не попереджу, що там я буду просити читати вірші, бо це така справа, знаєш, як Висоцький казав, що його завжди там, ну-ка спой, полковник обратився, известный историк, ну, постріляй. Да, то есть и заставлять не буду, но если ты сам решил, это будет очень классно. Ні, мені подобається, ну, типу, знаєш, це ж, ну, попри те, що я кажу, я дуже закомплексований, але, звісно, ну, типу, там, ну, приємно, да, коли ти десь читаєш, і це отримує якийсь там відгук, там, в чиїхось душах, серцях, пафосно так зараз. От. Так от, є в мене текст, який був написаний одразу після перемоги на виборах Володимира Олександровича Зеленського. Це текст, не знаю, про нас, напевно. Да? Він так і називається «Притча про один народ» і звучить наступним чином. Колись, давним-давно, в одній країні презентували нового царя. Красивий, молодий, перспективний. Дивіться, люди, мучились не зря.
Народ до того жив і непогано. Не те, що років 15 так тому. Та замість працювати теплу ванну хотілося. І цар вторив тому. Все розумів. Чому бардак в державі? І через що народ його в лайні, розруха у клозетах, труби ржаві, я зрозумів. Довіртеся мені. І поволочив суворі царські будні. Щоправда, труби так і не поміняв. Не царське діло це. Є більше трудні. Карати. Він плакав, втім карав. Спершу вельмож, що ссали кров і в воду. Із казни тягнули навіть мідяки. Про це писали писарі з народу, і не під копірку, щиро, від руки. А цар казав, заради люди миру, і в сортир зайду, і кров як тре проллю. Народ внімав. Нехай позбудем з жиру, за те, що рубає щиро, без жалю. Та згодом закінчилися вельможі і писарі, і ті, хто їх читав. Благо завжди є ті, що пишуть схоже. Та і ще й так, щоб любий цар сприймав. Про те, як стало краще жити. І чому зросли надої у корів. Може, не вистачає їсти і пити, зате ми ж маємо кращого з царів. Бач, забув далі. Словом, закінчується ця історія тим, що я розхвилювався. Да нет, у нас все Вот хорошо. так. Мы... Да. Ну, словом, закінчується це все тим, що цар показово скромно мусив спати, а нарід висрався під себе і під кіно. Так, некрасиво і це, знаєш, якось сумно і боляче, тому що я дійсно не розумію зараз до цих пір, так, тобто в мене навіть претензії, от об'єктивно, не до Володимира Олександровича, в мене претензії до безвідповідальності людей, до якогось абсолютно наплівательського от ставлення До країни? Навіть не до країни, до себе і до тих жертв, які ця країна понесла от за ці роки. Знову ж таки, відповідь на питання, так, там, от ми говорили про те, що минула влада Порошенка. Я не є порохоботом абсолютно, і мені дуже неприємні якісь речі. Але, ну, от, в 2014 році, я, от, знаєш, завжди це порівнюю з якоюсь історією, коли от там, ну, там ти камінь якийсь ти пхаєш нагору, як Сізіф, так? І ми випхали той камінь. Але таке, знаєш, на самий краєчок. І от його треба було далі туди там просовувати на ту гору. А замість цього ми його просто спихнули назад. Ну, це мене... Слушай, но совсем назад этот камень не упал, конечно. Он не скатился туда, Дай где бог. был. Мы не вернулись к Януковичу. И о чем говорили, в том числе многие люди, там, что реванш, он все-таки не состоялся. И да, какие-то люди пришли, вот все время, ну, понятно, да, общество многое возмущает, но все равно такого отката, ну, нет. Но все-таки Украина остается собой все равно. Питання, як буде продовжуватись далі, знаєш, тому що я теж дуже там, ну, от, сподіваюсь, от, що ти маєш рацію, що не відбудеться того абсолютно там скочування геть назад до тої якоїсь початкової точки. От, але, ну, і знову ж таки ми повертаємося до цього, так, до цих позитивних якихось там рішень, до того, що ми бачимо зараз там в питанні, як Україна, як Володимир Олександрович Зеленський якісь рішення приймає. Кажу, немає значення, там це його там особисті рішення, чи вони продиктовані якимось
там зовнішніми чинниками, так, але це хороші штуки. От кажу, мене там дико тішить оця історія взагалі там, з американською там повісткою і з приходом до влади там Байдена. Я дуже очікую зараз, там, чим закінчиться ця зустріч його з Путіним, з надією, що все-таки там, не буде якихось домовленостей, які, скажімо, можуть пошкодити нашій країні. Тому так, я все-таки хочу так само з оптимізмом дивитись в майбутнє. Вот видите, господа непринимания, ваше решение относительно Сергея Смольчука скоропалительное. Я имею в виду людей, близких к президенту. Разбанивайте давайте Смольчука и начинаем нормальный диалог, потому что Сергей справедливый, реально. Я не вижу в нем никакого ни злорадства, там, ни какого-то ботства, там, ни каких попыток кого-то унизить. Просто человек переживает. А, собственно, если бы ты был какой-то неискренний, я бы тебя и не позвал. Потому что я не люблю людей, которые роли играют. Знаешь, я вижу, что ты правда переживаешь. Если ты стесняешься, ты правда стесняешься. Если ты... А стихи надо записывать, дорогой мой друг, і в телефоні хранить. Ні, вони є насправді в телефоні, просто тут же ж, я не знаю, як з Wi-Fi, я не спитав перед ефіром. У тебя что, нету функции заметки? Где у тебя блокнот? Вообще, что за поэты пошли? Раньше поэт нормальный, значит, пергаментный блокнот, чернила, все это записано, упаковано в тубусы, сшито в книги какие-то, пронумеровано. Вот современные поэты разгильдяи. Да. Видите? От останній хочеш дуже, абсолютно там інше, щоб якось реабілітуватись за те, що це в мене текст, який, це не про політику, так, але він мені, до речі, дуже подобається. Якщо що, вот эта камера, там, это твоя камера для зрителей? Так, я в курсі. А, извини, ты же выступаешь. Так, я трошки працював на... Вообще, кстати, как твоя скромность, она коррелируется с публичными выступлениями перед публикой? Та ні, це не те, що скромність, але я кажу, я людина певною мірою закомплексована, але це дуже важко було насправді. В мене, знаєш, в мене є класні, там, завжди, я недавно вже говорив про це на одному ефірі, мені дуже пощастило на жінок, з якими мене зводила доля. Я маю на увазі не особисту історію, не якраз в особистому житті там не все так хорошо, скоріше навіть наоборот. А з людьми, Оксана Соколова, так, моя хрещена мама в телебаченні, це людина, яка в мене колись повірила, хоча я взагалі там прийшов, уяви не маючи, що таке там журналістика і так далі. Дала мені шанс, всьому навчила абсолютно, так, я їй буду вдячний там до кінця життя, і я це постійно там кажу. З віршами історія інша. Тоня Антоніна Горіна Готфрід є така дівчинка, подруга моя, яка власне вона прочитала якісь там спочатку мої перші потуги оці поетичні, і вона змусила мене реально там провести перший літературний цей вечір. Там вона до цих пір згадує, як там каже, я пам'ятаю, як ти там забився в куток. Це було страшно, я думаю. Та, Тоня, до речі, так, вона з Крима, до речі. І їй теж, тому вона там російськомовна, так, але вона дуже, якось, вона настільки точно, читаючи мої українські тексти, іноді буває таке, що ми там робимо якийсь вечір, там репетируємо, так, і я в кажу, Тоні, я реально не пам'ятаю, про що я це писав. В смислі? Так про це. І вона настільки точно розкладає. І власне, це вона змусила. Потім ми зробили, в нас так само був дуже, стосовно громадянської лірики якоїсь, так, ми робили дуже, такий болючий для мене, і взагалі зробили вечір реквієм, вечір пам'яті Василя Сліпака. В Парижі. Ми їздили в Париж, власне, в Українському культурному центрі. Це відбувалось все, там відбувалися якісь абсолютно містичні речі. У нас там була, звісно, там і проектор, там, Василь, я, до речі, в мене є дуже величезне бажання, цього року, 28 червня, 5 років виповнюється з дня загибелі Василя. І в мене є дуже,
я дуже хочу повторити оцей вечір. То на Подолі там же ж є скверик, здається, так, його. Да, я знаєш де? Це на Андріївському. Так. Узвозі. І от навіть там транслювати, прямо там проектувати відео Гарна якесь ідея. на. Угу. І там, ну я просто розкажу цю історію, якщо маємо ще трішки часу. Це просто унікально. Я коли роблю якісь речі для людей, яких вже немає. Ну, от знову ж таки на телебаченні там я робив там фільм про Марину Поплавську, це актриса Дизель-шоу, яка загинула в ДТП. Я дуже якось переймаюсь цим, знаєш, і це навіть аж до якогось намагання там якось спробувати в якийсь там зв'язок астральний війти, чи як це пояснити, я не знаю. Так? Ну, але от і в Парижі була історія, так само сидів там зачинився в кімнаті, там на 2 години перед виступом, щоб, ну, типу, там ніхто мене не чіпайте і так далі. І закінчується, ну, там я читав, от ми зробили цей вечір, дійсно, він дуже такий вийшов зворушливий якийсь там, і підходили люди, там, ну, казали якісь для мене очевидні в тій ситуації фрази, типу, от, ну, дякуємо, там, таке відчуття, що Василь був з нами, там, і тут ми ввечері з Тонею обговорюємося, вона каже, ну, слухай, типу, там слова слава, каже, ну, реально, каже, була історія, каже, ти там метаєшся по сцені десь в собі в якихось цих. Каже, я піднімаю голову, каже, я там зал це в Українському культурному центрі, дверний цей пройом, як українською буде, вона каже, я піднімаю голову, і я реально чітко, а там наскрізь там портрети Василя були розставлені, там свічки, ну тут же ж відео якесь так само. І вона каже, я реально чітко бачу от в цьому пройомі Василя. Каже, я розумію, ну там головою тряхнуло, типу, бо я каже, розумію, що ну там, як таке може бути. Менше з тим, наступного дня ми зустрічаємося з Анею, це дівчина Василя. Вона каже, ну, а я написав про цю історію в пост, типу, декому там навіть дещо привив. Вона каже, що я їй розказую цю історію, вона каже, слухай, це унікальна штука. Тому що ми коли там, а вони, ця французька діаспора, вони теж там дуже багато допомагали там на старті там і по Донбасу, там збирали якусь гуманітарну допомогу, відправляли. Ну, він же сам там це організовував, Василь. Так. І от вона каже, ми там, коли ми це робили в цій кімнаті, каже, і Василь часто приходив, каже, такий оперався в цей у двері, типу, і Тоні при цьому нема. І я приїжджаю там на квартиру, де ми жили, кажу, Тоні, а от, ну, типу, я все розумію. Кажу, а як саме, типу, він тобі привидівся? Ну, так от перся, типу, в цей, знаєш, типу, і, ну, от... Слухай, це взагалі метафізика. Ну, і це, мені дуже шкода, потім телефонував його батько Василя, хотів, щоб ми у Львові це показали. Я не міг, ну, типу, я не можу це, от зараз я вже можу це повторити, але воно просто забирало стільки енергії, що, ну, ти не можеш вдруге це зробити. От, і кажу, я, ну, сподіваюся, що дасть Бог, от цьогоріч вдасться ця історія. От, тому таке. Вірш. Вірш, вірш такий, це більш про... Це не громадянська лірика, це внутрішній, який звучить він так. Привіт, Ісусе. Можна я скажу про те, що мучить? Я вже не можу більш мовчати. Вибач, Бог. Скажи мені, хто або що мене ночами душить і чому забороняєш спати з кимось вдвох? Скажи, Господь, заради чого жити? Задля якоїсь вищої мети? Окей. Тоді нащо навчив любити і не розповів, як і кого знайти? Пробач мені, я справді дуже грішний, але ти ж вчиш шукати істину завжди, і я шукаю. Та пробач, Всевишній, коли я спраглий, дай ковток води. Ісусе, я благаю, дай води. Ну, це таке типу. А в тебе немає нічого про Крим? Ні, в мене немає безпосередньо про Крим. І я думав над цим, до речі. Я не можу, думав, чому. Я реально, знаєш, якось... Я чомусь не знаю чого.
Я не дозрів. Я дуже часто сідав, ті моменти, про які я розказував, інколи ти сідаєш там і хочеш щось написати, і в мене були думки, причому мені реально дуже прикро, там соромно, не соромно, не знаю, наскільки це доречно, так, але мені прикро, тому що це тема, яку в мене є про війну, там багато текстів, так, і мені тому прикро, що Крим обділений оцією моєю увагою. Це просто час не прийшов. Я теж дуже сподіваюся на це. Це не можна примусово собі... Так. Це, знаєш, це, напевно, якась історія, та, про яку ти говорив, коли якась там чи подія потрібна, чи яка б тебе... словом, я дуже сподіваюся, я хочу перепросити в Кремлі у всіх, тому що, я виправлюсь, обіцяю. Дякую тобі, що прийшов. Це був Сергій Смальчук. У першу чергу, як на мене, дуже сильний поет. Дякую, що запросив. І Крим буде вільним, і українським. Крым Сербест Ладжак. Дорогие друзья, спасибо, что поддерживаете канал АТР, в том числе через Patreon. Это очень удобно, правильно и понятно стать постоянным донором своего телеканала. Мы благодарны всем, кто это уже сделал. И будем благодарны тем, кто присоединится к поддержке АТР. Мы живем и работаем для вас. Смотрите наш канал, як то кажуть, далі буде.